Ну що ж, настав час розповісти про новий проєкт, що запускає радіо «Житомирська хвиля» під назвою «Дебати на вимогу». До нас вітала продюсер радіо Таміла Будко. Доброго ранку. Доброго ранку. Ну що ж, дуже приємно ділитися новими проєктами завжди приємно. Так, приємно, що ви запросили і надали можливість, тому що два тижні буквально тому я була тут в цій студії і говорила, що у нас будуть нові проєкти, але тоді промовчала. Цього тижня дається старт новому проєкту суспільного, який буде проводитись в усіх філіях суспільного мовника і на Житомирській хвилі радіо також. Дебати на вимогу. Так. Цей проєкт. Ну що ж, який, власне, ідея і завдання цього проєкту? Тобто, самою назвою ми бачимо дебати, тобто це дискусія. Так. Ідея, що двоє людей, які мають протилежні думки, один за, інший проти, один погоджується з чимось, інший не погоджується, вони зустрічаються в студії і проводять таку дискусію. Ну, така ідея. Які будуть от правила, наприклад, от правила цих дебатів? Перше правило те, що людина одна, хтось, хто хоче, ініціює ці дебати, звертається до нас, і ми допомагаємо викликати іншу людину. Ну, ви якось це анонсуєте в програмі, говорите, що ось до нас звернулася Марія Петрівна, вона хоче, щоб біля її будинку вирощували рози, а там немає цих прекрасних квітів. Тобто, ну, будь-яка, знаєте, тема може бути? Тема будь-яка. Угу. Тому що це важливо знати, тому що дехто може подумати, що це якийсь політичний тільки тема. Ні, ви знаєте, це більше суспільне, ніж політичне. Звісно, що політики також можуть бути присутні у нашій студії, але тоді, коли до них є запитання, коли їх викликають на дебати, або коли він хоче викликати на дебати, дуже важливо, щоб люди були, ну так скажемо, рівноцінні, якщо це, ну, для прикладу, якщо це керівник лікарні, то він може викликати начальника управління охорони здоров'я обласного чи міського. Якщо це житель якогось під'їзду, він може викликати сусіда на дебати, але це не має бути якісь суперечки дуже дріб'язкові і особисті. Це мають бути, для прикладу, одні жителі під'їзду не задоволені тим, що інші палять у під'їзді. Так. Хтось, і ось у них є дві такі групи, одні за, інші проти. Представників обирають, зустрічаються в студії і проговорюють цю проблему. Для у мене чомусь така асоціація виникла з таким боксерським рингом. Є правила, є навіть вагові категорії, в яких виступають учасники. І є час також. Як і вони мають бути приблизно однакові. Так, і є час. Є секундант, є ведучий в якості рефері, напевно, щось десь так, ближче до цього. Це модератор, обов'язково. Обов'язково. Ми, як суспільник-мовник, ми надаємо майданчик для дискусії, і ми слідкуємо за тим, щоб вона була виважена і збалансована. Тобто, щоб і одна, і друга сторона мали однаковий час для викладення своїх аргументів, для того, щоб поставити запитання, для того, щоб відповісти на ці запитання. І ми дивимося, що, по-друге, розмова не була емоційною, а була підтверджена фактами. Це найголовніше. Так, головне. Цікаво, от, про всяк випадок, перш ніж люди йдуть на дебати, от вони, не те, як боксери, вони перш ніж виходять в ринг, буває, відразу підписують контракт про те, що якщо один програє, то обов'язково буде матч-реванш. Ви знаєте, завдання цих дебатів не обов'язково хтось виграє, хто програє. Ми проводимо для того, щоб, по-перше, вони самі зрозуміли, що є дві позиції, і не буває таке, що все біле або все чорне, так? Ну, буває два боки одної медалі, як ми кажемо. По-друге, для того, щоб вони почули іншу сторону, почули аргументи, щоб вони замислились, і, можливо, в кінці, коли підводяться підсумки цих дебатів, ми запитуємо, будемо запитувати кожного з опонента, чи змінилася ваша позиція після того, як ви поговорили з вашим опонентом? Чи які найсильніші сторони позиції вашого опонента? Тобто, це ми цікаво. Будемо так наштовхувати на те, щоб вони замислились над позицією свого опонента. Скільки часу ви будете давати ефірного? Передбачено 35 хвилин, але програма складатися буде з трьох блоків. Це, власне, підводочка невеличка, введення в курс справи, що за тема, яка проблема. Тобто, питання має бути сформульовано коротко, відповідати так чи ні. Наприклад,
не будемо йти далеко, знову ж таки, палять у під'їзді. Одні кажуть, так має бути, інші кажуть, так не має бути. Другий блок і перший блок, власне, це аргументи. По півтори хвилинки одному, другому аргументи, чому має бути так, фактаж, чому не має бути так. Другий блок – це запитання один до одного, там перехресні такі передбачаються. І третій – вже підведення підсумків, він коротенький такий. Ви сказали, що саме на цьому тижні виступає цей проєкт, саме якого дня, у котрій годині? Ну, чи відома вже тема? Скажімо так, ми стартуємо інформаційно на цьому тижні, ми починаємо знайомити наших слухачів, наших глядачів, що стартує такий проєкт. Будь ласка, якщо у вас є якісь проблеми, запитання, які потребують такої відповіді так чи ні, за чи проти. Ви знаєте, з ким би ви хотіли поговорити публічно, звертайтеся на Житомирську хвилю, приходьте, Театральна 7, 47, 45, 47. Ми будемо обговорювати вашу тему, роздивлятися і спробувати, і запрошувати інший бік на зустріч. І так будемо стартувати. Ну що ж, про новий проєкт «Дебати на вимогу» нам розповіла продюсер радіо «Житомирська хвиля» Таміла Будко.